Лінії, да, тобто пересічаєш. Все, старт по готовності, місто Київ, тренується на фозі. Перший сезон, Джимхані 4 місяці. Ах, який Діон Пантера. Старт по готовності. Так, активно почав свою кар'єру, скажімо так, мото. Так, стрілка почав свою кар'єру. Мотоциклістка активно тренується, приїжджає, не знає шляховний графік роботи. Є заходи життя, починає тренувати, і тренувався з Сергієм, і зробити на життя. В общем, закупило і почав займатися. Тобто, перетручусь в змаганнях, і от так понеслось. Радуюсь, змагання у нас, наша можливість перевірити свою навику, так? Подивитись на схему, спробувати запам'ятати. Схему запам'ятати, це запам'ятати маршрут, який вам треба пройти. І поступово ви будете краще користуватися навігаторами, краще орієнтуватись на місцевості. Тому всі ці орієнти, вони, по суті, корисні, розвивають моторику і все, що необхідно для міста. І схема побудована так, що ми вчились в першу чергу, відкривали до себе. О, мені важко було. Ага, хорошо, значить, це буде працювати. І на тренуванні працювати певні орнати. Тому тренування схеми, ми маємо закликати собі орнати, такі, щоб вона була цікава, публіку. Ну, але і у нас фінальні елементи Єгора, приїжджає останній зніжка. Ти ж ах, не з цієї сторони заїзд, ці конуси, який мав би бути проїзд. Ну давай фінішуємо. Єгор, Єгор, хвилина 47.04, але не...